Щороку 31 грудня ми... Ні, не ходимо в баню, а урочисто обіцяємо собі, що вже завтра почнемо займатися спортом, дотримуватися дієти або навіть вивчати англійську мову. Чарівна новорічна ніч минає, а кросівки все так само стоять у кутку. За сніданком з'їдаємо минулорічний салат олів'є, а з іноземних слів більше, ніж «hello» нічого не пам'ятаємо. Проте давайте спробуємо ще раз. Можливо, зараз нам так і вдасться все змінити. Адже Новий рік – це нові можливості і безмежні перспективи. А чи згодні з цим наші телеглядачі? Новий год – нове начало. Ассоціюється, як правило, з новим чим-то. Хочеться і змінити життя всім к лучшому. Хочуть щось нове, благополуччя, допустим. Ну, а що ще? Новий год. Треба щось все время нове. Треба хорошого, доброго. Нам стало цікаво, а що саме запланували люди змінити на цей новий рік? Ой, ну хотілося б поміняти многое, хотілося б поміняти, але говорити не буду, секрет. А я вже і змінив. З женою розвелись, другу жінку знайшов. Ясно, я поняла. Ну, друзями остались. Перестановку в хаті зробили. Вот и все, а что? Ну, надо что-то менять к лучшему, к хорошему. Обещал, допустим, учиться хорошо, но так и не получилось нормально учиться. Як же все-таки виконувати дані собі обіцянки і з нового року по-справжньому почати нове життя? Найперше, що психологи радять робити для реалізації своїх бажань – чітко їх сформулювати. Візьміть аркуш паперу і запишіть, що ви хочете зробити. Пишіть абсолютно усе, що приходить на думку, починаючи від дрібничок і до великих планів. Потім прочитайте уважно список і поміркуйте, чи всі бажання потрібно і хочеться виконати. Якісь викликають сумніви – сміливо викреслюйте і вперед до справи. А напередодні новорічної казки обов'язково загадайте бажання і додайте теплих слів вітання. Прежде всего, мира. Для Донбаса это самое главное. Ну, и здоровье. Остальное все приложится. Благополучие, здоровье, счастье, окончание войны. Хороших оценок, учиться и родителей любить. Самое главное – это здоровье. Поэтому здоровье. Всем добра, счастья, миру. Самое главное, чтобы не стреляли и чтобы у нас все было гаразд. Я занялся собой, бросил курить, занимаюсь спортом, чего я всем желаю. Саме так і потрібно починати етап змін. Позитивно налаштованими, з надією на краще і впевненістю, що все вийде. Залишається тільки зробити перший крок.